Великодні свята уже на порозі наших домівок. Для одних це час відпочинку, а для інших – квартирних злодіїв, час заробітку та легкої наживи. Допоки краяни поспішатимуть поїхати до близьких, рідних та знайомих, зловмисники приготувалися працювати. Від початку року в області зареєстровано 50 квартирних крадіжок. Поліцейські зазначають, що саме у святкові дні домушники активізовуються найбільше. Злодії мають точно вивідати, чи є хтось вдома, ходять по дворах і спостерігають, у яких квартирах не світиться, залишають різного роду мітки на дверях. Якщо їдете навіть у нетривалу подорож, то варто попросити людей, яким ви довіряєте, аби наглянули за житлом. Щоб час від часу заходили, вмикали світло, це буде своєрідним сигналом, що всередині хтось є. Ні в якому разі не залишайте їм ключі від квартир в обумовленому місці. Щоб захистити свої квартири, особливо ті, які знаходяться на першому поверсі, необхідно поставити захисні грати. Також квартири необхідно обладнувати броньованими та металевими дверима, а бажано двійними і з надійними замками, а саме з парками замків більш складного типу та механізму, серед яких це є сувальні замки, а також спарені замки разом із циліндровими. Легше за все зламу піддаються це циліндрові механізми в різних замків, на них йде найменше часу для їх вскривання. Більш складніші для відкривання – це є сувальні замки. Найбільш дієвий спосіб захисту помешкання – встановлення охоронних систем. Поліція охорони – це надійний захист оселі. Сучасна та надійна система охорони береже власників помешкань від крадіжок. З початку року на об'єкти та помешкання громадян, які знаходяться під охороною управління поліції охорони Тернопільської області, було здійснено 12 спроб проникнень. Проте жодна з них не завершилась успішно для правопорушників. Насамперед, це спрацювання засобів сигналізації, це звук, який відлякує правопорушників. А друге, це час реагування наших нарядів, який дозволяє за короткий проміжок часу, а це від 3 до 7 хвилин, прибути на місце спрацювання і попередити безпосередньо проникнення та крадіжку майна. Поліцейські закликають краян бути пильними. Якщо ви помітили підозрілих незнайомців, які часто з'являються у вашому дворі чи під'їзді, розпитують будь-яку інформацію про ваших сусідів чи знайомих, розглядають двері в квартирах, ходять по всіх поверхах будинку, негайно телефонуйте за номером 102.